В ефірі студія «Вашингтон». 5 хвилин новини з американської столиці. Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Ми не намагаємося розпочати війну із Іраном, але ми готові її закінчити. Так, міністр оборони США Марк Еспер прокоментував сьогодні ситуацію навколо вбивства іранського генерала Касема Сулеймані. Він став на захист рішення президента Трампа, заявивши, США піймали Сулеймані на гарячому у Багдаді, де він зустрічався із лідером терористичного угруповання, аби обговорити підготовку нових атак. Держсекретар Майк Помпео, відповідаючи на питання журналістів на брифінгу, також заявив, рішення президента спиралося на незаперечні дані американської розвідки. Ми надали йому найкращу розвідувальну інформацію, не лише яку ми отримали від розвідувальної спільноти, а й від тих нас, кого є команда в регіоні. Ми оцінили усі відповідні ризики та можливості, і ми чітко бачили, що Сулеймані не лише робив усі ці речі, сотні тисяч замордованих в Сирії, неймовірне руйнування в таких країнах, як Ліван та Ірак, яким вони відмовили у суверенітеті. На додаток до цього, ми чітко бачили триваючі зусилля від імені цього терориста побудувати мережу дій, яка потенційно могла б вести до смерті та й багатьох американців. Ситуація на Близькому Сході стала однією з тем телефонної розмови між держсекретарем США і президентом України напередодні. Майк Помпео, Володимир Зеленський телефоном також обговорили ситуацію на Донбасі і співпрацю у сфері оборони і безпеки. В Державному департаменті США повідомили, що сторони також говорили про відкладення візиту Помпео до України через загострення ситуації на Близькому Сході. Помпео подякував Україні за засудження атак на посольство США у Багдаді. Держсекретар підтвердив міцну підтримку суверенітету і територіальної цілісності України та підкреслив довготерміновий характер стратегічного партнерства двох країн. Сьогодні у Лас-Вегасі відкрилася найбільша у світі виставка споживчої електроніки CES. Свої найновіші розробки цього року презентують понад 4,5 тисячі компаній – від гігантів світової електроніки до маленьких стартапів, які привезли до Лас-Вегаса свої перші продукти. Багато уваги цьогоріч присвячено інтернету нового покоління 5G, майбутньому стрімінгових сервісів, штучному інтелекту і питанню приватності користувачів у надзвичайно під'єднаному світі. Вже традиційно на виставці споживчої електроніки представлений і окремий український павільйон. Його координаторка Ольга Афанасьєва розповідає, чого чекати від українців. Цього року у нас на українському павільйоні на CES чекають дуже багато цікавих компаній. Вони різнопланові, що дуже цікаво. Це і різноманітні розробки, які дозволяють простіше, наприклад, навчатися або унівелювати різноманітні проблеми зі здоров'ям, да, як стартап Бікавері. Ми вибирали інвесторами, да, найкращі компанії для того, щоб вибрати і найсильніші з одного боку, але і з іншого боку ті компанії, яким потрібна наразі підтримка. Українців можна знайти у павільйоні «Еврика», де зібрані молоді амбіційні проекти з усього світу. Одразу 6 українських стартапів презентують свої продукти на виставці. Серед них пристрій, який дозволяє перетворити будь-який проектор на інтерактивну дошку, якою можна керувати за допомогою спеціальних стилусів. Також портативний ідентифікатор підробок, а ще конструктор для проведення лабораторних робіт з електрики у школах. Це портативний пристрій, який дозволяє будь-який проєктор або телевізор будь-яку поверхню перетворити на інтерактивну. І використовуючи цей стилус, ви можете повністю його керувати. Ми спілкуємося з інвесторами, з фондами і зараз працюємо над тим, щоб виводити цей продукт на міжнародний ринок. І саме тому ми приїхали на CES в Лас-Вегас, щоб знайти тут потенційних партнерів, інвесторів. Ми запропонували ринку дуже просте і оригінальне рішення щодо захисту товару. Вартість такої комерційної, такої наліпки має бути в районі до 5 центів. Тобто не можна фактично захистити будь-який товар, який існує на ринку. Ми привезли наш конструктор, який ми зробили спеціально для шкіл, для проведення лабораторних робіт з фізики в школах. Електрика, магнетизм, різні лабораторні роботи. Такі наші інновації. Будемо показувати все, як працює. Більше дивіться вже в наступних програмах. Насамкінець лише нагадаю, що «Голос Америки» українською є у всіх найпопулярніших соцмережах – Facebook, Twitter, Instagram. Підписуйтеся на наші сторінки і будемо на зв'язку. На все добре, па-па!